Хай прямо дороги немає. Хай, піди. Розпочались сінокоси. Договорились, може на другий тиждень приїде прес. Ну, потюкувати хочемо, бо нема де складати сіна того року, то все не містилось. Повіковсювали багато сіна. То наш овес, покажи. Там ще один є зараз, покажеш. То овес майже рівний зі мною, то він. Накосювали сінів, йдемо це. Диво перевернути треба. А виток може зребу, якщо не буде дощу, в середу потюкуємо. Будемо вийти. Не знаю, які плани. У небі дощу не було. У небі дощу. Хай б сонце. Давай я потримаю. Назад. Ти всі сіна йдеш обертати, так? Не знаю, зараз буш вийти. Ну що ти? Хай. Ось це вчив оптик на класик, попробуй таку. Не знаю, пробуй. Від цього не розумієш. Попробую це. Попробую без оптика, взагалі. Буде трубами кігнути. Ти бачиш, як він люцерку хрумкає? Так? Ну. Хто то хрумкає? Хай би. Він буде боятися це. Що? Хто то був? Ну хто це? Хрумкає. Наш другий овес там.
Воно сухе вже, ні? Ну сухе вже, ні, ну? Далі, сюди, сюди. Ну, це вже вам. Не кажу, воно сухе. Тримати? Важке? Ну, добре. Ну, от воно сухе вже. Він іде перед самим Бо як де межа ручками кобила, то не попадають, круги не попадають на ручку. Треба, я б знайшла другу ручку. Якраз під цим кольцом. Я ще трохи путається під, поперед, попід ногами. Може треба було приселити. Іде перед нею на трохи ковтку. І що, їсть? Так, так. Ой ти. Може це? Вівторок це сіно вже брати чи ні, то ліпше найбуде довше, а? Ну це найбуде довше трохи, ну. У вівторок я піду позрябую. Ну, все одно ще йде десь мокре, десь не видиш, є що. Там, де грубше, там що. Вівторок ще докосив той кусок. Ні. Ну. Ми викосили скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких кусків, трохи менше. Чим цей. Десь гектар викосили. Ще там сусідка каже, що є. В неї там вона казала, що 15 десь такої, та. Що сіно хай. А де почалася ця перемога робота? Перевертати треба. Все одно скажеш, що лінива. Лінива? Так. Вона знайде як витримати. Без батога не нічого. А це теж наша власна репутація. Я показувала. Такий повілігало є. Є. Він теж цей високий. Я думала, що цей менший, але все одно. Такий майже такий, як той. А то овес такий росте високий, чи що? Ну, то файний овес. Це обіг. Там сюди перед самим кобилом, то виходить по нас. Ну нічого, навчитися. Буде знати, як ходити.
А я не знаю. Я звідки знаю? А зрябувати як будеш потім? Так? А такий нема але ніде. Така жара, 37, не виділа десь. Маєшся. Без соломіного капелюха. Це сіно майже готове, але то, що це, під прес, ми хочемо тюкувати, боюся, би це, ну, би не потухло. Ліпше най це, би не стухло. Ліпше най висохне так, як має. Ну. Але би дощку не було. А ні, то на вівторок довго це легко. Може бути і вівторок. Ось неділя, понеділок, вівторок я дежурю. Це до вечора буде сухувати. Ну, але увечір треба завозити. А то завтра це. Завтра буде треба зрябувати. Ні, поліпше вівторок, треба. Зрябувати, але це все буде сухувати. Можеш і погодити. Ще то не передає дощу, але... Це сухе усе вже. Це 15 хвилин і майже все це во. Перевернув. А руками скільки? Кажу, 15 хвилин і майже все. Але все одно батюшка треба. Буде хай, де коли лишається під цим. І з рибаку треба траснути. Не можна хай побити. Десь тут або тут десь придумати для батон. То ти маєш новий батіх уже? Маю, це не один. Три. Ну що, я ще це кінець, ще це якраз дозніму і ти відключаю, якраз це останнє. Ну, бо ми їдемо так. На другий, на третій, на четвертій. Так. Сіно файне, але, кажуть, треба, щоб висохло ліпше.
би не було дощу. Будемо видіти завтра, що це. Ну? Якщо це... Це майже готове вже. Якщо ні, то на вівторок. Бо сін... Якщо це готове, то сіна тим більше. Ну. Давай. Давай. Так, ну дай. Це було. Це літер. Дивіться. Та де, то вже так висить. Тут все багато. Але би потім теж не заспали. Де не потухло, ну. Віща. Слабо. Хай конкретно змучився. Повертав я десь гектар, перевернув, десь 2 години, але навіть не грабало. Навіть не грабало 2 години десь дену ще. А то переїздів багато, о. Там познімай, там пограбав. Ти ж показував. Ти ж показував. Там, отак, о. Там на горі, там на горі. Коротше, 2 куски по 30, 2 по 10 і 2 по 10. Побила юшка. Я вже взяв батіг, бо лощек би не попадав під це, під рибак. Ти його бив? Легонько. Не роби це, Вася. Не роби це, Вася. Бив я його легонько. Він не путав. Диви, він вже не літає, де він стоїть. Він літав, він мокрий. Я кажу, що він мокрий, бідняшечка. Я вже тут останній кусок грибав тут на горі, то навіть не перекладав це на переїзд, бо це треба перекладати туди. Та все, я вже так зребу, тут багато чого. Ну, бела попула. Іди розпрягай, най вони відпочивають. Там ще той пошук, то останні квашини, то ще не сухі. Так. Вона... Ти не казала, що вона не, ну, нічого. Вона вміє все робити. Просто я нічого не робив. Поки вона була з хайпом жарабним. Я той перед того року робив, а того року майже нічого не робив. Хоча вона все робить. Вона косить сама у мене. Там є навіть відео у Ютубі, я косив раніше. Вона собі цей кусок пару, я знаю скільки, цей кусок тут 30 днів. Так. Вона косить сама все. Оре, косить. Грабить. А що стоїть порохами, припадай? Чо сюди їдеш?
До чого три бурачки стирчить, і то проїхав, сини. Ні, ні. Ні, розпрягай її тут. Я кажу, що ні, ти мене не слухаєш. Я думаю, що вмусив. Ні, хіба би туди треба було дужче. Це бідні ноги. Я кажу, бідняшечка, змучився. Ну, дай ножку так. Що мені буде? Він ще не вміє ходити, він путається попід кобелу. Що навчитися? Я хотів його приселити, але той недоздок ще завеликий. Усечка маленька. Мокрий прів. Погладити тебе? Ну все, я виключаю. Виключаю вже. Це сама розкрутилася, я не вийду. З того боку, а з того боку. Там закрилося, на боку. Це ж розкрутився по колонку. Який він задумчивий стоїть. Та він дальше розкрутився. Та він випав собі на полонку. І селом, і шотрівку. А де Лев? Їхав до П'єра по макарон. А чого цей бік він їхав? Хлопчик, що? Добре, де я послухаю. Постоїш коли? Стою, давай. Мокрий, як чув, да? Ну, мокрющий. Та то жара страшна. Хай пі. Попривали, бідні. Ще й оводи. То машина якась їхала, піпкала, я думала, що це на Олега. Та я чула, що він приїхав. Думаю, може, де став там десь. А куди піп? Тут, на дорозі, перше. То може, мабуть. Що, згримить? А що ми зробили? Це камера нагрівається, бась. Ну, горячас. Бо багато там відео. Та то й перше, хоч не було відео, що? Там купа відео. А, є, то не стира. Треба самому брати плоскупці закрати, так надійно. З собою десь треба зробити якийсь бардачок. Без овчика це раз відео. Ти не забудь його потім. Ні, сюди не можна. Іди туди, розвертайся. Ходи, хай. Хай! Я так і подумала, що він сюди буде йти. Назад. О. Ні, не закидаємо тут. Він хотів бар'єри брати вже. Ну.
Ой, тут добре у нас. Напевно, що будемо це. Зараз може, не знаю, попробуємо. Якщо Бог поможе потікувати, може будемо зараз запрягати Барбару вже. Попробуємо запрягти її до перемоги. Угу. Тюки возити. Тюки возити. Перший раз. Але не знаю, як вона, як вона згодиться, чи Барбара згодиться. Ой, тут красота у нас, вау, холодочок. Бесідку там поклав. Холодочок, там ну. Потрохи робимо. Нема коли тут. Десь поїду, пішли. Ви ж навіть хай холод став. Ну, коли вже річка почистила, вода б зменшилася, ми б це вже на річку поплавили. Мокрішський. Так якби... він так чистий. Це зараз цілий день. Цей день вони на спеці, бо я їх не забираю. Барбару лишив там саму. Не саму, там є батько якому. Батяного, не батько. Встань, перемога. Назад. А ти їх вігониш уже чи ні? Я трохи постою за район, я йду подивитися на тосіну, що раніше. А? Бабку, це довго не буде, бо він тут буде путатися. То так, він зараз буде ходити, поки не вдарився у бетониці, у це. Він все перевертає тут. Дивіться, я по-молдовськи тут. Мокрий, а? Великий вже став. Ні, не треба їй, нащо? Потім, даш. Ну, а ну, хайп! Папір їсть якийсь. Ба, він з'їв папір. Папір якийсь тут стояв. Відморозувати що? А ні, виплюнув, виплюнув. А де такий? Виплюнув? Виплюнув, а де такий? А де це? Де це він? Так. То воно все всі клінки. А звідки цей папір тут? А то що робили, коли заливали бетон? Хто вгадає, якої він масті буде? Пишіть, хто як думає? Ба, він дай ще що знайшов там. Я кажу йому розбірку. Але то на фісті, так? Так. Ну. Нічого немає з тобі. Ну, ну ти хайп. Виво в нього вже темно сьогодні. Показував? Ну ти вчора знімав, ти мав показувати чи ні? Дивіться, виво там. Хай. Ти вже не хочеш нитати, а? Ні, він лише шукає, щось би хлапнути. О, поміняй. Погін тікай. Низом лево там. Повністю. Та він, не видиш, на мордиці стає темний. Там ножки темні, дивись, він там мокрий. Так, тобі я подивився на це. Добре. Вигнати потім буде. Бо він буде завитутися. Буде скрізь ще банка на те, тут. Добре, я кладу камеру, все. Чекай. Що ти виключила? Я не виключила.